Доброго дня, 17 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події понеділка 30 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Городоцькому районі в селі Пільний Олексинець відкрили нову амбулаторію сімейної медицини. Це перша із 27 амбулаторій, які планують відкрити цього року на Хмельниччині, повідомляє директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Яків Цуглевич. За його словами, збудували її за 11 місяців. Вартість нової будівлі разом із обладнанням – понад 8 мільйонів гривень. Передбачено у ній і житло для лікаря. Обслуговуватиме нова амбулаторія жителів 4 сіл. На офіційному відкритті побувала наша знімальна група. Тетяна Ворожцова розповість більше в наших підсумкових випусках новин о 19 та о 20.30. У державних закладах Хмельницького перебуває 204 дитини до 18 років, котрі потребують усиновлення. Про це сьогодні повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур на акції до Міжнародного дня усиновлення. Захід відбувся на території Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. За її словами, захід розрахований для дорослих – вчителів, батьків, працівників освіти і студентів, які працюватимуть у сфері соціальної допомоги. Відвідати захід міг кожен бажаючий, під рахунок учасників акції не проводили, каже Ніна Магур. За нашими підрахунками, до акції долучилося 87 осіб. Дякуючи співпраці з усіма зацікавленими батьками. Ми робимо все для того, щоб сказати батькам, що двоє дітей, ви не знаєте, чи це тяжко, чи це не тяжко, тому що ми не пробували. Ми таким чином в цьому році у нас буде основу з 26 дітей громадянами України. Організовану групу судитимуть на Хмельниччині. Про це повідомив начальник відділу прокуратури Хмельницької області Валерій Мушинський. За його словами, на лаву підсудних потрапить четверо, які під виглядом надання платних медичних послуг з лікування наркотичної та алкогольної залежності створили псевдореабілітаційний центр. За версією досудового слідства, 34-річний хмельничанин залучив трьох осіб, котрі раніше страждали на алкогольну та наркотичну залежність, організував на території приватного будинку поселення. Туди набрали групу нарко- та алкозалежних та замість обіцяної їхнім родичам медичної та психологічної допомоги забезпечували мінімальним набором харчування. Валерій Мушинський розповідає, підопічним забороняли спілкуватися з родичами та змушували підписувати заяви про нібито добровільне лікування у так званому реабілітаційному центрі. Злочинна група, за версією досудового слідства, діяла протягом вересня 2018 року, квітня 2019 року. У цей час там утримувалося 11 людей. Зараз прокуратура відправила обвинувачувальний акт до Хмельницького міськрайонного суду відносно підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146 «Незаконне позбавлення волі та викрадання людей, здійснювані протягом тривалого часу, вчинені з корисливих мотивів організованою групою». Третє місце в всеукраїнських змаганнях собак-детекторів з пошуку наркотичних речовин посіли кінолог Хмельницької області, поліцейський Костянтин Чемерес і службовим собакою Джесі породи Спаніель. Прес-секретар Нацполіції в області Інна Глега повідомила, змагалися 45 учасників Нацполіції, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, СБУ, Служби безпеки аеропорту Бориспіль та громадських кінологічних організацій на базі кінологічного центру «Антеус» у Межигір'ї за програмою «Служба собак-детекторів». Зі слів прес-секретарки Нацполіції, 2 тижні тому Костянтин Чемерес із ючаркою Кайною стали переможцями всеукраїнських змагань із пошуку стріляних гільз. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на Кубок міського голови. Змагання відбулися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. Ветерани, аматори, жінки, діти взяли участь у змаганнях. Всього на чемпіонаті зареєстровано 10 категорій, розповідає головний суддя змагань Василь Ізубчук. 1960 метрів довжина доріжки, і відповідно в кожному класі буде похвилинно складена, ну вже є регламент затверджений змагань. Клас мотоциклів Open MX2 буде долати доріжку 20 хвилин, відповідно діти будуть їхати 12 хвилин. Наймолодші діти вікової категорії від 5 до 9 років будуть 7 хвилин їхати, аматори будуть їхати 15 хвилин і квадроцикл також 15 хвилин.
Першу перемогу серед аматорів здобуває Олександр Ліпінський. Чоловік каже, на цих змаганнях потужні мотоцикли не відіграє важливу роль. На цій трасі вони, ці мотоцикли, рівні. Що у нас є 250 і є 450. Ці мотоцикли тут рівні. Траса без підйомів, спусків, вона тут на такому рівнині. І тут мотоцикли однакові. Залежить від підготовки, від майстерства самого гонщика. Серед дітей перемогу на першому заїзд буває Остап Андрух із міста Бучач. Я їжджу в класі 65 сантиметрів кубічних. Я їжджу 2 роки. Батько Остапа Андруха Володимир Андрух підтримує таке захоплення сина. Син почав займатися, якщо точно, перший раз сів на мотоцикл в квітні минулого року. Десь рік, півроку ми проїздили самостійно без тренера, потім ми почали займатися з тренером. Дмитро Денисюк їздить на мотоциклі вже давно. Проте взяти участь у змаганнях з мотокросу б не наважився, каже чоловік. Я би боявся брати участь у змаганнях. Ну, для мене би спостерігати, подивитися, як вміють проходити повороти і їздити по трасі. В майбутньому Хмельницькому планують проводити міжнародні змагання з мотокросу, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Є плани відроджувати цей вид спорту, в майбутньому зробити проектно-кошторисну документацію для проведення тут капітальних робіт, для того, щоб відновити, зробити сучасний тут мототрек, для того, щоб було проводити тут і змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Інформаційний підсумок понеділка, 30 вересня. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» підбиватиме о 19-й годині. Тож я з вами не прощаюся.